Україна зараз переживає скрутні часи. Від згуртованості та мужності нації залежить те, наскільки швидко і якою ціною ми переможемо. Так, нам нелегко. Однак наша перемога починає будуватися саме тут, в тилу, в маленьких містечках і селах. Жителі села Млини та колектив Млинівської школи у вільний час плетуть маскувальні сітки. Нашим хлопцям на передовій сьогодні дуже тяжко. Ми прислухаємося до їхніх просьб, до їхніх проблем і стараємося, скільки можна максимально, їм допомагати. Наша допомога їм зараз там дуже цінна. Це рівносильно зарядки батарейки, це з дому, це те, що ми робимо вручну, в'яжемо сітки, печиво готуємо і другі їхні потреби їм допомагаємо. Для них це дуже-дуже цінно. Хто може долучитися, буде зовсім не зайве. Будь-якій допомозі ми будемо раді, і це хлопцям дуже знадобиться. Це війна загальнонародна. Якщо вона вже сталася, якщо вона допустилася, якщо в свій час не зрозуміли, що хочеш миру, готуйся до війни, то зараз це наша справа. І не тільки українська, виявляється, вселенська. Я особисто вважаю всім воїнам, всім захисникам і всьому нашому народу Господнього захисту, щоб сили небесні берегли нас, підтримували нас, бо за нами правда, за нами сила. І ми в своїй хаті, і за своє. В своїй хаті своя правда. І зберегти Україну – це понад усе. Бо у нас вже була дуже тяжка історія і нашим дітям, і собі особисто. Ми не бажаємо бути під рабством, під рабством ординців. Отже, слава Україні, героям слава і Україна понад усе. Дорогі наші захисники, ви наша опора, ви наше майбутнє. Ми віримо в вас, віримо в перемогу України, ви найкращі. І повертайтеся живими. Любимо всіх захисників, чекаємо, молимося за них якнайшвидшої перемоги. Всім повертатися живими і здоровими. Слава героям! Ми вдячні нашим землякам, воїнам-захисникам за те, що в нашому краї не ступав чобіт окупанта. Наші воїни для нас здаються справжніми атлантами, бо на їх плечах тримається зараз весь світ. І щоб наблизити нашу перемогу, ми повинні їм допомогти. І плетіння сіток – це найменше, що можемо ми зробити для їх підтримки. Хлопці, ми в вас віримо. Все буде Україна!